Аби промоніторити ситуацію зі стічними канавами на Закарпатті, проїхалися селами, відвідали Дишковицю та сільце, що на Іршавщині. Одні прочищені у хайні, інші явно не бачили рук господаря. Так виглядають узбіччя у межах населених пунктів. Кожен має свою частку, як ділянка землі є. У чоловіка так він чистить свій промежуток. А по потребі ся чистять? Коли дивиться сам? Чистими, так. Да. У нас досить таке село активно є. І сільрада нанимать постійно люди, такі є двоє-троє люди, що вони їм заплатять, і вони почистять, папірчики все позбирають. З таким у нас проблем не є в селі. Питаємо, як впливають на тих, хто не хоче поратися перед своїм дворогосподарством. Ми з своїми силами, вони де можуть, вони чистять канави, а де не можуть, я нанимаю машини, трактора і прочищаю. Є люди, що до того відносяться дуже серйозно і хочуть, щоб було, ну, бо розумію, що немалі гроші. Пішло більше 2,5 мільйонів гривень, уклалося в дорогу на цьому році, я освоїв. Просимо, повідомляємо, зобов'язуємо громадян прибрати прилеглі території і в тому числі кювети, які прилягають до їхніх дворогосподарств. Не дуже ми практикуємо своїх людей штрафувати, ліпше вже якось уговорами. Без належної уваги виявилися узбіччя на Хущині. Стічні канави на вулицях села Стеблівка комунального значення у підпорядкуванні місцевої влади. Такий стан у нас теж досить плачевний, можна сказати, тому що, в принципі, всі люди, якщо так не секрет, усі спускають до каналізації, сточні води. І ми цього року хочемо начатися з тим бороти, тому що теж загрожує не лише тим вулицям, а то загрожує колодязям і так далі. І ми будемо якісь приймати міри. Голова села каже, у них діє відповідна програма прочистки сільських каналів. Проте через відсутність її фінансування ніяких робіт досі не проводили. Цього року у місцевому бюджеті кошти на прочистку занедбаних кюветів відшукали та не знайшли відповідної техніки. Така ж ситуація і з місцевим потічком. Вони теж давно ще ходять і не знаю скільки, якщо казати. Відколи тут, як село фактично, то що то тече із лісу текло, там ліс був такий, з лісу текло, тих потічок сюди. І він як тік нормально, як тік, так воно саме по собі то було прочищено. По-перше, хотів теперішній голова навесні хотів прочистити, не було трактора. Далі пішли дожди, не можна було дійти до нього. А ото такий був ідеальний потічок, що ми в ньому купали діти. Люди кажуть, що добросовісні тутешні жителі самі чистять потічок біля себе. Проте здебільшого нікому діла нема до додаткових клопотів. Зараз сільська влада шукає підрядника для виконання робіт по розчистці потічка. Проте за рекомендаціями проведуть роботи лишень влітку. У селищі Великі Бичків стічні канави місцеві так само не поспішають приводити до ладу. Тож у сільраді вирішили ці роботи провести власними силами. В 90-ті роки дуже багато канав було засипано. І тепер ми їх стараємося відновлювати по мірі можливості. У нашому житлово-комунальному господарстві нараховується 6 чоловік, воно невелике. В минулому році нами було придбано екскаватор, було придбано автомашину, було придбано бульдозер. Ну і що можна, своїми силами стараємося чистити ці канави. Нечищені ярки затримують бруд та намул. Дощовій воді нікуди стікати. Через це будинки може підтопити. Так, на вулиці Грицака від цієї проблеми застраховані. Минулого тижня тут прочистили 450 метрів стічних каналів. Хоча цілу ніч йшов дощ і ще сьогодні до обіду, але як бачите, що вода знаходиться там, де вона повинна бути, не на проїжджій частині, а у цих канавах. Канави потрібні обов'язково бути як на ґрунтових дорогах, а так на дорогах із асфальтобетонним покриттям. Тому знаємо, якщо вода зимою, будуть морози, перший же мороз і бетонне покриття приходить у непридатність. Я думаю, що буде порядок, бо тут все файно, вода буде стікати і нормально буде все. Село Тарасівка – це крайній населений пункт Тячівщини. На початку населеного пункту облагороджені тамтешніми стічні канави. Це все своїми силами робили, всі знизу і до верха. Копали, а вже сільська рада. Викопали, а ми лише укріпили, залили бетоном. Давно вже треба було зробити, просто асфальт рушився. Ми тут хороший асфальт, ми то робили, а тут, де вже внизу, де не пантрували, то
Асфальт розбився сразу. Люди кажуть, сільського бюджету дали гроші на оплату техніки, аби прокопати канави. А далі вже все робили самотужки. Коли раз вода все піднімає, то дочистять. Коло себе отут я прочищаю, там вишний сусіда пшени прочищає, я йому сьогодні казав, він на мене почав теж кричати, гойкати, що чого я йому таке кажу, що то дорожники повинні робити, чи хто повинен робити, я не знаю. А тим часом засипані та занедбані канави під час опадів призводять до підтоплень. До слова, у Закарпатській ОДА вже попередили. Голів сільрад, які не чистять канави, через що вода затоплює вулиці і двори, будуть притягувати до адміністративної відповідальності і штрафувати. Чи дійсно чиновники так і робитимуть, чи це чергові гучні заяви після підтоплень, розкажемо згодом.